Фортепіанні твори для дітей та юнацтва. Під такою назвою презентували збірку відомого українського композитора, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Волонтера. Зараз війна нас болить і в програмі хору, і у своїй творчості композиторській, звичайно, що ми не проходимо повз ці події, бо це болюче, але разом з тим ми оптимісти і ми віримо, що правда переможе, Бог в цьому нам допомагає, і ми будуємо далі наше життя, нашу країну. Шанувальники мистецтва, поціновувачі прекрасного та любителі музики зібралися у стінах Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків, щоб привітати автора та послухати його твори у виконанні викладачів школи. За високу художню яскраву творчість, вагомий особистий внесок у розвиток культури і мистецтва краю та високий професіоналізм Володимир Волонтер нагороджений грамотою. Сьогодні у нас дійсно маленька, але дуже знакова подія. Це вже в майбутньому буде артефакт, фортепіанні твори для дітей та юнацтва. Це вже зафіксовані музичні твори автора. І мені дуже приємно, що хор хлопчиків, він гідно представляє український спів, українську хорову школу. Мистецтво, музика та улюблена справа. Ось що надихнуло до написання книги. Звичайно, що весь час хочеться більш глибше, повніше і ширше займатися улюбленою справою. І, звичайно, що для мене як композитора було важливо твори, які я написав, видати. І приємно, що ця подія відбулася саме зараз в цій книжці «Фортепіанні твори для дітей та юнацтва». Хочеться відмітити, що презентація такої музичної збірки – це вагоме явище не тільки в житті нашого міста, краю, але й України взагалом. Адже не щодня світ бачить книги такого формату, тим більше друковані. Тому ми вас щиро вітаємо. Сьогодні ми справді побували от на такому святі. Поки українські військові відстоюють нашу батьківщину на передовій, митці творять мистецтво, за яке варто боротися. Кожна книжка – це якийсь документ твоєї діяльності, і разом з тим це можливість понести це людям. Бо для цього і ми творимо, для цього ми працюємо, вчимо дітей, виконуємо музику. Ну і, звичайно, я як композитор складаю музику, пишу музику, бо це частка мого життя.